Використані зошити, старі газети, коробки та інший паперовий непотріб. Продовж акції Тетяна принесла до школи близько 12 кілограмів макулатури. Більшість учнів віднеслися до цього позитивно. Було багато дітей, які дуже багато приносили з дому. Вони, як і я, вважаю, що тільки так ми зможемо допомогти якось військовим в АТО. Наші батьки, наші вчителі допомагають матеріально, але ми, як учні, можемо тільки так. Учні 8-ї школи міста Ужгород серед усіх учасників акції, а їх понад 100, зібрали найбільшу кількість макулатури – 2 тонни і 300 кілограмів. Коли була об'явлена акція, діти активно включилися. Буквально всі, від учнів 1-го класу до 11-го, зібрали найбільшу кількість макулатури. За ці гроші були закуплені речі, які зараз, ви бачите, діти пакують і відправлятимуть їх у зону АТО для 128-ї Закарпатської бригади. До речі, серед учасників, які зараз приймають участь у проведенні АТО, є один із наших учнів – Сергій Рогов, якому ми теж сьогодні ціленаправлено будемо відправляти допомогу. За гроші, виручені зі збуту макулатури, придбано гумові чоботи з теплим носком, комплекти термобілизни та засоби гігієни. Окрім того, додаткові 8 тисяч гривень надійшли з продажу витворів гендмейду, за що придбано медичні препарати – протизастудні, протизапальні, антибіотики. Загалом, кажуть організатори, вантаж розрахований на допомогу 170 солдатам. Термобілизна комплект коштує 220 гривень. Ну і не рахуйте, що це відправлялося з Харкова, плюс ще за доставку, тому це все, ну, локально це все значно дорожче у нас тут. Тому прийшлося замовляти резинові сапожки з-під Одеси, відповідно, за пересилку ми заплатили вже 1300 гривень, і в тому числі з Харкова термобілизну. Крім товарів першої необхідності, в подарункові набори військовим школярі вклали малюнки, виконані з найкращими побажаннями. Благодійний вантаж доставити до місця призначення організатори сподіваються цього тижня.